я подивилася цей фільм досить давно, колись сама. Мені сподобався фільм. Не дуже понятно, що хорошо, що погано і що відбулося. Диви, так? І там воно видно ці. Мені хочеться на фільми, на роботу. Привіт! Мене звати Лена, я вітаю вас на моєму каналі. І зараз я невиспана йду на роботу. Ну, але це відео не про це. Це відео про Пусанський кінофестиваль, у якого вчора було відкриття. І тому я б хотіла трошки показати про цей фестиваль, оскільки я живу в Пусані, і це таке якби символ цього міста, цей Пусанський кінофестиваль. Тому ми з Ірою, яка теж приїхала в Пусан, підемо на деякі фільми. Вчора було відкриття, яке ми подивилися просто збоку, бо ми не змогли купити на нього квитки. Червона дорожка йде от дороги, де з машини виходять. Ось люди сидять. І тут перед ними йде отак червона дорожка. Ось тут, значить, під'їжджають машини з всякими акторами, і далі вони отам висідають і йдуть по червоній доріжці туди. А ми отут. Коли люди отам дуже радісно верещать. Мабуть, хтось, кого вони люблять. Хтось помахав. Хто? Ми не знаємо. Ще можна перейти дорогу і подивитися ось звідси. Ось як це робиться. Стоїш, значить, під веню оцим і дивишся ось пряму трансляцію на цьому. Хто ти такий? Як тобі сказати? Шкода, що там нічого не пише. Може в коментарях, до речі, хтось щось пише. Ось, а тут воно десь і відбувається. Головний актор фільму. Ага, це актори фільму, який відкриватиме Пусанський фестиваль цього року. А як називається фільм? Ага. The Choice чи щось таке. А, так. Ось це режисер Пак Чан-ук, це той, що зняв «Олдбоя», там «Служницю», наприклад. Це Сон Є Джін, і вони там. Краса. Вау, яке у нас хороше місце. Краса. А воно відбувалося, до речі, ось там. Там відбуваються основні події Пусанського кінофестивалю, такі як червона доріжка на відкриття, на закриття і так далі. А чому, власне, ми йдемо так рано, хоча я не виспана і я йду на роботу взагалі-то, так це тому, що Іра йде на показ фільму на 8:30 сьогодні. Чого ти йдеш на цей фільм? Ну, ми з тобою перший раз проглядали список фільмів. Ага. І в цьому списку фільмів побачили такий яскравий постер, і мені він зразу кинувся в очі. І я собі подумала, що можна на це піти. А потім я зрозуміла, що це той самий фільм, який Василь Байдак закупив як жарт, щоб показати усім в Україні. Бо це, не сильно відомий фільм, але він спробує показати його в усій Україні і хоче, щоб всі українці прийшли і дуже здивувати творців фільму, що в Україні ось їхній фільм відвідало дуже багато людей. Ну, словом, я не в Україні, але в мене з'явилася ще одна причина, не тільки красивий постер. І ми, виходить, підтримуємо український контент дуже дивним способом. Дуже дивним способом підтримуємо український контент. Girlfriends, я пам'ятаю. Черга. А ну розкажи, чого тут черга? Всі ж мають квитки. Бо треба фізичні квитки тут отримати. Як все не продумано. Ну, звісно, а яке ж воно? Ми вирішили не обмінювати поки що на паперові квитки, тому що немає часу, якось ми не дуже підготувалися. Ну просто там вони ще не відкриті каси. Ми стояли в тій черзі, але вони ще не відкриваються і не відкриваються, а вже 10 хвилин до фільму.
І Іра може запізнитися. А мені треба її туди закинути і йти на роботу. Я й сама можу дойти. Але, звісно, Мені ж краще теж- Даш. Мені ж теж хочеться подивитися. Мені хочеться на фільм, а не на роботу. Дуже стресово, скрізь якісь черги, непонятно куди, де цей хвилина зал, до одна початку хвилина фільму. до початку фільму. Провела Ірочку на фільм і тепер оце буду йти вже на роботу. Дуже не хочеться. Що тут відбувається? Ви Тереза, власниця цього будинку? Це відзнака від уряду. Відзнака. Так, через ваш вік. Коли це старіння стало чимось визначеним? Фільм мені сподобався. Дуже цікаво про подорож старшої жінки річками Бразилії, можна сказати. Це такий антиутопічний світ, де старших людей списують, і її теж мають списати, їй 77 років, але вона хоче жити. І вона живе життєствердно. До речі, зал не був заповнений, було багато пустих місць. І наскільки я розумію, просто багато місць зарезервовані, наприклад, для студентів, от там, де Лена вчилася. На деяких спеціальностях прям видають абонемент, який дає змогу ходити на будь-який фільм без попереднього ніякого бронювання і чи чогось такого. Та, і зал не був заповнений. Ну, я думаю, о 8:30 ранку. І це вже непогано було так. Коли закінчилося все, всі досиділи прям до кінця титрів, аж поки не вимкнулося, похлопали, і потім тільки почали виходити. Дуже тихо. Не знаю, з чим це пов'язано, з тим, що це фестиваль, і люди поважають кіно, чи з тим, що всі були сонні зранку. Ну, фільм явно не якийсь там блокбастер чи екшен, але я вчора спала години, може, 3-4 всього, і я не заснула. Мені було цікаво дивитися. Ми повернулися в неділю на наступний наш фільм по розкладу. Це Take Care of Your Cat. Я його вже бачила, а Іра буде перший раз дивитися. Це корейський. Так, це корейський фільм. І тут такі ось є такі фудтраки є біля кінотеатру, де можна поїсти і так далі. На вулиці завжди теж увечері показують фільми. Ось тут екран, а тут всі люди сидять там. Так, тут зазвичай щось дуже популярне показують. Наприклад, минулого року тут був фільм «Арема». І зазвичай на ці фільми насправді набагато більше квитків, того їх в принципі навіть легше отримати. Так, бо там доставляють стільчики. Так, якщо що, якщо не вистачає, доставляють стільці. 왜 그렇게 동남아 남자들이 꼬이니? 맞아. 저번에 자유공원에서도 그랬잖아, 그치? 야, 근데 꼬이는 게 아니라 꼬시는 거 아니야? 아유, 저 얼굴에? 20년 전, 25년 전에 이 고양이를 부탁해를 만든 정재은이라고 합니다. 반갑습니다. 2022년에 지옥만세를 만든 이모정이라고 합니다. 반갑습니다. Ну як тобі, Іра? Ти ж вперше дивилася?
Та, мені фільм дуже сподобався. Він 2001 року, і він такого це стилю, як мені подобається, таке трошки повсякдення. І багато цих всяких деталей таких, то вони там оце набирали гелія і говорили такими голосами. То щось, багато таких, детальок. І мені таке дуже подобається. Так. Детальки життя. А потім режисерка була в кінці. Так, в кінці були запитання-відповіді з режисеркою і ще там з іншою режисеркою іншого фільму. І було дуже цікаво, тому що я подивилася цей фільм досить давно, колись сама була Там вдома. усі, хто питали дивилася. запитання, теж щось, що багато дивилися. Так, і просто так цікаво, що я побачила режисерку, послухала, що вона говорить про цей фільм і так далі. Було дуже цікаво. Угу. Так, класно. І я навіть трошки розуміла, що вона говорить. Це круто. Музика дуже класна в фільмі. А, так, прикольно. Дуже мені сподобалася. Треба пододавати все. Сьогодні понеділок, почався знову робочий день, і зараз Робочий тиждень. ой, та, робочий тиждень. І зараз, оце після роботи, ми йдемо на наступний наш фільм A Year of School. Ми Так. уявлення не маємо, чого ми його купили. Ми вчора такі, це, мабуть, якесь французьке кіно. Ага. Але виявилося, що це не французьке кіно. І ми взагалі ніколи ні трейлера не бачили, ні про що вони не Ну, знаємо. воно Італія-Франція, тому майже. Майже. Сьогодні фільм не в тій основній будівлі, а в Лоте Сінема. Тобто це недалеко, але все одно інша будівля. Дивися. Давно не бачили. Покажи. Ми були дуже голодні, тому довелося купити хот-доги прямо тут, де попкорн продається і все оце. Але тут все було дуже важко, треба було самим соус наливати. І тут куча людей, ми ледве знайшли столик, тому це такий стрес перед фільмом. Ця система не для людей. Це просто якийсь капець був. Ну ладно. І вже можна заходити в зал, і того вони постійно оруть, що вже можна заходити, вже можна заходити. Це дуже напрягає. Та ось тут замовлять. Типу, в нас зазвичай, знаєте, замовляють зразу там, де видають попкорн чи щось таке, а тут ні. Тут ось є спеціальні такі кіоски, в яких треба замовляти, і потім тебе визвуть по номерку. 다시 말씀드립니다. 저희 엔딩 크레딧까지 촬영 불가하오니 협조 부탁드리겠습니다. 그리고 상영 후 게스트와의 만남이 있을 예정이오니 자리에 Happiness isn't something that ascends, but is something that falls instead. I know this is not specifically portrayed in the. She starts wearing trousers. In the first scene, she's wearing a delightful dress with cherries. No, she will never wear these things again because she doesn't want to be watched. 이탈리아에서는 사실 그 공부하고 싶은 과목에 따라서 고등학교를 먼저 결정하고 거기에 따라서 성비가 갈리는 경우가 많은데요. Ага, подивилися ми фільм «Рік школи» називається. І наші враження такі, що фільм непоганий, так? Так, Фільм дуже хороший, Так, такий хороший. про молодість. Так, про дружбу, про таку банду в школі. Прикольно те, що режисерка розказала, що він знятий за книжкою, яка була написана на початку 20-го століття. 100 років тому. Да, і вони, значить, На новий лад переробили. Да, Ну, правда, переписують. там в 2007 році відбуваються події у фільмі. Ага, так. Там ще, типу, Шенген з Кузону якраз ввели, і вони в Італії такі, ого, можна переходити. А в яку там країну? Словаччина. В Словенію. Словенія. В Словенію без нічого взагалі. Ну, в общем, прикольно. Цікаво, так, і режисерка така прикольна. Мені дуже подобається це. Вона говорить англійською, але з таким явним італійським акцентом. Ага, результат. Да, результат. Ну, але прикольно. Прикольно, так. Але саме цікаве, як працював цей перекладач.
Ой, перекладач так не так йольшімі. Да, дуже старався. Ні, ну дуже хорошо в нього виходило, звісно. Я аж подумала, що треба і мені попрактикувати. Це був третій фільм, який ми подивилися. Так, третій фільм, у нас залишилося ще 2, які будуть в один і той самий день, вранці і ввечері. Так, тож побачимося в четвер. Дощ дуже сильний, але тут дуже класно, що через оцей дах абсолютно сухо. Скажи? Ага. Ми прийшли на наш наступний фільм, який називається Burning. Це фільм І Чандона, одного з моїх улюблених режисерів. Ну, точніше, скажімо так, він один з найвідоміших режисерів у Кореї. І саме оцей фільм Burning мені дуже подобається. Це не новий фільм. Це не новий фільм, Так, він якось він там, не знаю, може 2012-го. Знятий за новелою Харукі Муракамі. Ну так, оповідання Харукі Муракамі, яке називається Barn Burning, спалювання теплиць. І я цей фільм дуже люблю саме через те, як поставлені кадри, як він гарно виглядає і так далі. Взагалі фільм трошки такий, Іра ж його ще не бачила, а я вже бачила. І читала теж коротку історію Харукі Муракамі. І він такий трошки подумати є над чим. Вибач, будь ласка. Ну тобто непонятно нічого. Так, я думала прочитати історію, щоб збільшити шанси, що я зрозумію щось. Але я не встигла, ну і вчора вже згадала, вирішила вже не читати поспіхом. Буду дивитися кіно. Розкажу вам, наскільки я його зрозуміла. Наш фільм на 11:30, тому тут ось оцей фудкорт із оцими фудтраками, все пусто, все ще не працює, при тому, що ввечері тут такі черги і всі столики зайняті. Ми знову тут, знову міняємо квитки. Квитки можна поміняти навіть після фільму. Ну, це ж прикольно мати паперові квитки. І, типу, просто що перед фільмом тут може бути черга велика. І пишуть, що можна поміняти після фільму. А зайти можна із мобільним телефоном просто. Покажи. Кадя. Сказали показати ID, бо цей фільм 19+. 나 모르겠어? 우리 어릴 때 같은 동네 살았잖아. 내 부탁 하나만 들어줄래? 벤이라고 합니다. 박수 부탁드립니다. 가는 길에 잠깐 들렀습니다. 그래서 오면서도 생각했는데 부산영화제가 30주년인데 제 영화 사람들이 왜 이렇게 분노하고 있을까? 한국뿐만 아니고 전 세계적으로 사람들이 다 분노하는 것 같았고 그게 꼭 힘들게 사는 사람들 또는 인종적으로도 꼭 무슨 소수자들만 그런 게 아니라 심지어 미국 백인들도 분노하고 나이 많은 사람도 분노하고 청년들도 분노하고 Ну і як тобі фільм? Мені сподобався фільм. Ну, типу, не дуже понятно, що хорошо, що погано і що відбулося. Але дивитися було дуже приємно. Ну, реально, дуже гарно. І мені
дуже якось занурюєшся в історію. Не знаю, ну частково може це через те, що в кінотеатрі ми дивилися, але ну реально, наче живеш разом з ними трошки. Ага, так. А я ще хочу, щоб скоріше вже розкенселили Юаїна. Головний актор закенселений через наркотики. Тому що я думаю, що він дуже хороший актор і він мені подобається по типажу. Ага, я так і подумала, що це твій типаж. Мені б хотілося, щоб він більше десь грав, а він зараз вже не гратиме ніде. Так не можна. Через наркотики йому допомогти людині треба, а не кенселить. Красиво. Було Бенза, скоріше, мені можна не робити? Ні. Та мені теж сподобалося, я ж це не перший раз вже дивилася, але було дуже цікаво дивитися. От спочатку до самого кінця було цікаво і дуже багато над чим подумати є. Сам фільм він трошки відрізняється від оповідання цього Харукі Муракамі. Ну я думаю, що загально то воно так само, просто що тут додано більше деталей. А що там режисер розказував в кінці? Що в нього таке спитали, що він сказав кильсе? А, спитали про, ну бо це типу фільм, він казав, що це фільм про гнів молодих людей, а потім у нього спитали про гнів Бена. І він такий, гнів Бена? Все. Я не знаю чого, просто спитали. Бо Бен це скоріше людина, яка викликала цей гнів. Бен, він там розказував... Бісячий він, звісно. Він розповідав у своїй відповіді, що Бен це не людина, а щось вище за... Ну, він себе, принаймні, так позиціонує. Бо, як він розказував, як дощ, який заповнює річки, і потім починається оця вода. А, це Бен себе так позиціонує? Так. Так, я помітила, що в нього... починається, що вода? Повінь. І починається повінь. Що в нього комплекс Бога. Так, і він вважає, що це ж не я рішаю. Я просто роблю те, що те, що природа вимагає від мене, це природньо. І потім те, що він з їжею, типу, це як оферін богам, тільки я його роблю собі. Метафора така у нього. Сюди йдемо. Ну, але Стівен Ян мені теж подобається. Ще раз за день підходимо до фестивалю. Ну і це, по суті, наш останній візит. Так? Останній візит. Що ми будемо дивитися? Ми будемо дивитися Flowers on the Bridge. Це французький фільм. З Жюльєт Бінош. Якого року? Не знаю. Давно знімався. Ой, зелений. А ми прийшли трошки раніше, щоб поїсти шаурму. Ось таке замовлення на вуличній їжі. Дуже прикольно. Ми замовляємо ось таке. Місця є сьогодні. Отримали. Прийшло смс на телефон. У нас сьогодні на цьому великому відкритому театрі буде цей останній фільм наш, тому це особливо exciting. Оце черга. Ці люди нас перегнали тільки що. 7 o'clock breakfast club for the broken hearted, класно називається, так? Ага. Ми знову перевіряли документи. Бо тут такий дивний фільм і тут 19+. Так. Це, мабуть, всі фільми, які тут ідуть, чи ні? О, дивіться, який вибір, де можна сидіти. Можна ось тут, а можна на стільцях. Ну пішли на стільці, чи як? Давай на стільці, чи ні? Просто на стільцях трошки більш посередині можна. Ну так, але близько дуже, так? Ну але так, давай на стільцях. Тут можна непогано сісти. Диви, так? І там воно видно ці будинки сусанські. Ми на дворі сидимо. Ми сидимо на дворі. Але навіть якщо дощ буде, його не буде. То тут все одно не буде відчувати його.
struggle to make a film, but with Léos Carax, Denis Lavant, and many of us making the film, it's a special film in my heart. And then, but now you came to Busan with your directory of that new film in Ocean. Я їх не пущу. Дуже гарно. Як тобі? Ну, дивитися було цікаво. І що я можу сказати, дуже токсичні вони. Капець. Токсичні, так. Да. Цікаво, але трошки гиденько. Дуже прикольний постер. Інколи здавалося, що вона якась нормальна, а потім вони дуже хороша пара. Закінчився Бусанський кінофестиваль. На цьому закінчується наша пригода із Бусанським кінофестивалем. Отам ви можете побачити його. В смислі будівлю основну. Але так, ми подивилися я 4 фільми, Іра 5 фільмів. Сьогодні був останній день, завтра вже тільки завершальна церемонія. На яку в нас нема квитків. Ага, на яку у нас квитків, звичайно ж, немає. Але це був цікавий досвід, тому що ми побачили багато цікавих людей. Сьогодні, наприклад, Жюльєт Бінош була. Сьогодні вранці був і Чандон і так далі. І тому це був цікавий досвід. Мені сподобалося. Єдине, що треба, можливо, наступного року буде купити бейджик, щоб можна було на більше фільмів. І взяти, тоді тобі ще й взяти відпустку. На тиждень. Ну так, це правда. А то що ти з тим бейджиком? Та ще я хотіла сказати, що в Бёрнін мені дуже сподобалося, що там дуже багато про Корею, що воно все таке дуже корейське, там багато цих деталей, таких маленьких нюансиків, я дуже люблю таке. І воно таке, при тому, що воно сюжет не стосується Кореї, але прям видно, що таке Корея, і ти прям відчуваєш, що ти в Кореї. І взагалі воно ж знято по японському оповіданню, але він так переробив, що це взагалі не помітно, так. І що воно здається дуже корейським твором. Так, зараз ми вийдемо з темряви. Зараз вийдемо з темряви. А в цьому фільмі, що тільки що був, мені то він здався дуже дивним і таким аж на грані гидкого місцями, але кілька сцен були прям вау. Дуже круті. І взагалі весь фільм. Він дуже добре передає все, що треба передати. Мені не так, як Ірі, мені не здалося прям зовсім гидким. Мені навпаки той факт, що вони, наприклад, головний герой, він не був таким якимось дуже гарним, він нижчий за головну героїню і так далі. І усі ці травми, все це противне, воно таке. Мабуть, мені просто герой не подобався. Це навпаки мені більше показує якусь таку, ти звертаєш увагу на щось інше. Ти не просто закохуєшся в головного героя і далі вже тільки цим орієнтуєшся. Він мені подобався не тим, що не тільки тим, що як він виглядить.
Ні, та зрозуміло, але просто фільм не зобов'язаний показувати Звісно. персонажів, які тобі подобаються. Так ти що? Ну я дуже я вважаю, що це хороший фільм. Ну я Те, теж що хочу він у мене сказати, це що як фільм це ці хороший. емоції викликав, це теж дуже прикольно. Це показує якраз якісь моменти, про які я раніше не думала. А зачем ми дивимося фільми? Для того, щоб відкрити для себе щось таке, про що ми раніше не переживали. По-перше, відкрить, а по-друге, ще як мистецтво цікаво. Цікаво, що можна якусь тему зобразити ото так, або там якось інакше. Так. То Так, і як це, до чого звісно, підходить? воно відчувається як мистецтво. Може, ви якісь фільми бачили з цих, або які фільми ви хотіли подивитися? Якщо є такі, то напишіть в коментарях. Будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і побачимося в наступному відео. Куди показати? Палець великий.